Мы думаем прежде всего о жизни каждого российского военнослужащего. То есть нас отправляют на убой. Там 200, наши 200. Все по плану. 80 тисяч мертвих росіян за 8,5 місяців спецоперації. Безпрецедентна кількість у співвідношенні час – втрата. Ну, потери бригады в Павловке, они такие же, как... Они больше, чем за дві війни в Чечні. За 11 років у В'єтнамській війні американці втратили 58 тисяч особового складу. У Афганській війні, в якій воював Радянський Союз майже 10 років, вони втратили 14,5 тисяч особового складу. У Другій світовій війні такі країни, як Австралія і Індія, втратили 23 і 36 тисяч відповідно. Друга армія світу щодня зазнає краху в протистоянні з 22-ю. Таке місце за воєнним потенціалом в міжнародному рейтингу займає Україна. Страшні потери. Домой ніхто не їде, всі вмирають. Ваша задача – напарюватися і вмирати першим. Кремль за весь час так званої спецоперації лише тричі називав кількість загиблих в Україні російських солдатів. Востаннє під час оголошення часткової мобілізації. І щоразу озвучене число свідчить про цілковитий розрив із реальністю. В даному випадку наші потери в 7-8 раз меньше, чем у противника. Наши потери на сегодняшний день – это погибшие 5937 человек. Ще до початку повномасштабного вторгнення в лютому цього року росіяни накопичували біля кордонів з Україною на території Росії, на території Білорусі мобільні крематорії. І вже тоді можна було зробити висновок про те, що росіяни намагатимуться в будь-який спосіб приховати свої втрати. Зокрема, щоб не виплачувати компенсації. На Росії сім'ям зниклих безвісти гроші не дають. А коли тіла наших бойцов не обнаружены, то значит и потерь, и не было вовсе. Так что, друзья, никогда не паникуйте раньше времени. Та двигун пропагандистской машины розвалюється. Брехня рупорів Кремля стає дедалі абсурднішою. Годувати росіян файками дедалі важче. Все, что говорят по телеку, не верь. Все вообще просто пиздец здесь. Короче, мясо. Вообще увозят людей каждый день 200-ков. Бо розхідного матеріалу стало більше. Мобілізованих без бойового досвіду. Росіяни випускають воду з рота. Немислимо кількість погибших. Нас вижило дуже мало виживших. Мало совершенно, я не знаю скільки, буквально около взвода із 500 з лишнім чоловік. Більшість людей, яких там повиловлювали з метро, переходів і просто вулиць, абсолютно не готові до ведення військових дій. І це люди, яких не шкода, вочевидь, командирам на місцях, які їх кидають в бій пачками на пристріляні позиції українських збройних сил. Пачками рашисти втрачають в Україні й техніку. Танків – мінус 2838. От на початок війни вони мали в танковому парку десь кожа 3300 машин в тих межах. Більше 2800 ми вже знищили. Це 80%. Це дуже важко собі це уявити, наскільки це багато. Багато, а це понад 5700, втратили росіяни й бойових броньованих машин. А що стосується авіатехніки, то у війні проти України РФІЯ вже позбулася більше своїх літаків, ніж СРСР в Афганістані за десятиліття. Це дуже суттєві втрати, причому в тому числі і сучасних літаків. І важливо, що втрачають вони і льотний склад, тому що відновити льотчиків вони швидко неспроможні. Як і самі літаки, гелікоптери. Експерти наголошують, росіяни втрачають в Україні свої найкращі військові літаки. Су-30, Су-34 і гелікоптери К-52. І що винятково, їх Збройні Сили України вмудрялись збивати із протитанкових ракетних комплексів. Крім того, наше військо ліквідувало понад 1800 одиниць артилерійських систем та майже 400 РСЗВ противника. Їхня найголовніша і найулюбленіша зброя, якою вони пишають, це так звані реактивні системи залпового вогню БМ-21 «Град», БМ-27 «Ураган», БМ-30 «Смерч» сукупно робочих у штаті. На початок цієї війни вони мали десь у межах
800 машин. Майже до половини цих машин ми вже по великому рахунку знищили. Ніяких втрат в оружині, воєнної техніки і матеріальних средств не допущено. Промисловий і воєнний потенціал Російської Федерації підірваний, але не знищений. Ворог ще має запаси ракет, хоч і втричі менший, ніж було у лютому. Із понад 6 тисяч, 4,5 по наших мирних містах і селах окупанти вже випустили. Та противник не здається, тому боремось, віримо і донатимо на ЗСУ. Наша філософія «Перемога» звучить дуже просто. Здоровий густ, реалізм і терплячість. І обов'язково переможемо. Ірина Марків, Євгеній Камінський, подробиці, телеканал «Інтер» для марафону єдиних новин.